Слава нації, шановне панство! Рада знову зустрітися з вами. Співчуття всім, хто втратив за цей період своїх рідних, близьких і найдорожчих. Сьогодні говоримо про надважливі глобальні проблеми, які впритул пов'язані з життям кожного з нас. Тобто про те глобальне, що вривається до наших кухонь і до наших спалень. Звісно, що йдеться про візит очільника Китаю до дикої варварської Москви. Як же ж нам, Україні, пройти по цій тонкій линві між Сполученими Штатами Америки і Китаєм? Як нам стати тими унікальними політичними акробатами, аби не зірватися у прірву чиїхось глобальних інтересів? Перш ніж я перейду до конкретного аналізу, зауважу лише на тому, що саме наш вихід з рабства спричинив до тектонічних глобальних зрушень у цілому світі. Якщо б ми і далі залишалися у полоні нашого ментального рабства, світ би котився за своєю визначеною лицемірною системою цінностей, а інакше кажучи, псевдоцінностей. А війна ця показала, що українці надали їй зовсім іншого значення. Не просто війни, не просто конфлікту, не просто кризи. У нашій версії це національно-визвольна війна, коли ми остаточно хочемо звільнитися із ментального рабства. Рабства московського і не тільки московського. Ось що означає, коли Україна виходить з рабства. Тоді змінюється цілий світ. Але чи вдасться нам остаточно пройти цю дорогу і реально стати великими переможцями, такими переможцями, що змінять усю глобальну систему безпеки? Отже, глянемо на це дуже конкретно, з огляду на візит Сі до Пу. Що ми почули у цьому візиті? Ми почули те, що, в принципі, абсолютна більшість з нас усвідомлювала. Той мирний план, який запропонував світові Сі, чи так звана декларація його намірів, насправді був планом Путіна. І Путін це підтвердив під час цієї зустрічі. Зацитую вам цього злочинця, поки що чітко визначеного як викрадача дітей. Взяти за основу мирне врегулювання на Україні з огляду на запропонований Пекіном китайський мирний план. Ми віримо в багато пунктів мирного плану, висунуто Китаєм, сказав цей злочинець, який століть на чолі цієї держави, власне, через те, що такі самі злочинці на пост цієї держави його і привели. Далі що сказали ці сіямські близнюки Пу і Сі? Позиції Росії і Китаю збігаються і дуже близькі. Проте це лише на перший погляд позиції збігаються, а якщо заглибитися у взаємини між Московією і Китаєм, то, власне, завдяки нам, завдяки нашій національно-визвольній війні, ці взаємини щоразу відвертіше набувають стосунки між васалом і державою імперською. А саме у ролі васала, звісно, що виступає Московія. Тільки що нам з цього, що Московія виступатиме у ролі васала, коли так вийде, що наші кордони будуть стикатися із кордонами китайськими. Отже, як все-таки втримати тут нашу позицію і аби переміг наш мирний план, а не мирний план від Пу і Сі? Це був перший пункт нашого аналізу. Крім того, китайський очільник заявив разом з Путіним, що необхідно запобігати спробам підлити масла у вогонь і конфронтації між блоками. Не називаючи тих блоків, ми дуже добре усвідомлюємо, що найбільший страх і Китаю, і Москви полягає в тому, що Україна інтегрується
в НАТО. Хоч насправді процес інтегрування найщільніше триває саме зараз, коли наші воїни опановують зброю і коли щоразу більше країн НАТО політично приймають Україну як свого натівського партнера. Того партнера, який на полі бою доводить свою чи не найвищу мілітарну спроможність представляти цей блок. Тому у заяві Пу і Сі звучить ось ця найбільша пересторога для них, що НАТО буде розширюватися. Що це означає для нас? Для нас це означає, що у нас немає іншого способу, як інтегруватися у цю мілітарну спільноту. Друге, на чому б я воліла наголосити. Сі заявив, що за останні 10 років у нього з Московією склалися дуже тісні взаємини, вони дуже ніжно називали себе друзями. Так, зокрема, Сі заявив, що торгівля між Московією та Китаєм зросла на 116%, оце більше, ніж 10 років тому. Ми погодилися, що відносини між нашими двома країнами виходять далеко за рамки нас самих. От направду, щодо цього ми також з вами погоджуємося, що ваші взаємини виходять за межі вас самих, тому що таким способом Китай уже вкотре підтверджує, що він стає на бік Московії, тої держави, яка знищує українців за прикладом геноциду. І підтвердженням геноциду є вивезення передусім наших дітей. Якщо офіційні дані кажуть про 16 тисяч, то неофіційні свідчать про набагато більшу кількість. А це означає, що Московія планує нашу війну на далеку, війну з нами на далеку перспективу, поробити з наших дітей яничар, а потім пустити знову загарбниками на нашу з вами землю. Але що важливо у тій новій системі торгово-економічних взаємин між Україною і Китаєм? Важливо те, що Московія прийняла умови Китаю розраховуватися з Китаєм у їхній валюті, так званому юані. Пригадуєте, як Московія наполягала від деяких європейських держав розрахунку в рублях, таким способом диктуючи свою економічну монополію. З того нічого не вийшло. І ось тепер знайшлася управа на Московію, коли Китай вимагає розраховуватися з Москвою саме в її валюті. Що це означає? Що криється за цією словесною наличкою торгово-економічні взаємини посилюються між Китаєм і Росією? Це свідчить про те, що Китай активно, мовчки скуповує Московію. Інша річ, чи ми матимемо зиск із того, що Китай скуповує Московію. А скуповує він Московію, власне, через те, що ми її з вами дуже ослабили. Ослабили не лише на полі бою, а ослабили через те, що перестали ментально від неї залежати. Хоч далеко не всі. Далі, шановне панство, пункт третій. Як на це реагують Сполучені Штати Америки? Бо всі ці заяви, які робить Китай в Московії, адресовані не так Україні, як вони адресовані Сполученим Штатам Америки. А ми наразі є лише межиними ось тим плацдармом, яким можна грати на світовій шахівниці. Позаяк упродовж 30 років ми не знаходили в собі сили стати самостійним національним суб'єктом світової історії. Ми завжди демонстрували залежність від чужих наративів. В першу чергу від московських. І ось отримали від Московії дику війну. Про це націоналісти завжди попереджали. Але націоналістів слухати не хотіли. В першу чергу не хотіли слухати всередині самої країни. То тепер змушені слухати тривогу. А багато хто і вже почути не може, бо лежить у сирій землі. Плата за любов до ката. Так от, що про це кажуть Сполучені Штати Америки? Бо основні посили Китаю, підкреслюю, саме адресовані цій державі. Державний секретар Сполучених Штатів Америки Блінкен зауважив, що звинуватив Китай в тому, що він намагається забезпечити дипломатичне прикриття для звірств Росії в Україні.
і жорстко відреагував на те, що при цьому з боку Пекіна не було жодних заяв із засудженням злочину московитів. Не тільки такого характеру не було заяв, а війну досі не названо війною. Очевидно, пан Сі не читає свого великого філософа Конфуція, наголошу ще раз на тому, який казав, що якщо ви щось неправильно називаєте, то ви неправильно робите. А якщо ви неправильно робите, то ви опинитеся в хаосі. А якщо ви опинитеся в хаосі, то вам буде зле. Їм точно буде дуже зле, але нам треба дожити до того моменту, коли їм буде дуже зле. Тому слова Блінкена для нас надзвичайно важливі, але ще важливіше для нас буде тоді, коли ми отримаємо дальнобійні ракети, щоб влучити у ці точки, звідки ухвалюють ось такі рішення, про які ми чуємо, про мирний план у варіанті Китаю і Путіна одночасно. Пункт четвертий. Ось на цьому тлі розігрування американсько-китайської карти, а саме вибудовування біполярної глобальної політики, відбувається вперше за останній час, а можливо і взагалі вперше за часи незалежної української держави, виправте мене, якщо знаєте, вперше відбувається візит в Україну, ну принаймні за час війни точно, візит в Україну прем'єр-міністра, очільника уряду Японії, пана Фуміо Кісіда. Це знак того, що азійсько-тохіанський напрямок абсолютно не перебуває лише у руках Китаю. А навпаки, спілка Японії разом із Південною Кореєю абсолютно на боці України. І ще чому цей візит очільника уряду Японії на тлі візиту Сі до Пу дуже важливий? По-перше, це частина глобальних процесів у протистоянні між Америкою і Китаєм. І одночасно, якщо Китай загострює свою зовнішню політику і виходить на найвищий міжнародний рівень, то, власне, те саме має і робити Японія. Чому те саме має робити Японія? Тому що між Японією і Московією досі немає мирного договору і є дуже поважні територіальні претензії і суперечки. Зокрема, суперечки Японії щодо відомих островів, які московити обізвали Курильськими островами. Це означає, що ці держави цього азійсько-тохіанського напрямку повинні дуже активно наполягати саме на своїй позиції в трактуванні війни Московії проти України як дикого вчинку. І Токіо має також вступати у цю велику гру. І Токіо вступило. Про це свідчить візит до України. І саме в процесі цього візиту очільника уряду Токіо в Україну Зеленський озвучив те, що свідчить про стійкість української позиції. Дай Боже, щоб ми не відступалися з цієї позиції, бо поза нашими плечима хто що завгодно може говорити, але ми маємо тримати своє. Америці також не завжди подобаються взаємини між Ізраїлем і Палестиною, але політику тут диктує зовсім не зовнішня якась країна, а політику диктує Ізраїль, який вмотивовує свої дії винятково інтересами своєї держави і стоїть, і відбивається. Стоїть і відбивається так, що ми просимо у них захистити небо, а не вони просять у нас, аби ми їх захистили. Учимося Ізраїлю цієї політичної стійкості, коли навколо тебе абсолютно всі вороги. І коли тебе можуть схиляти до миру і компромісів, а ти на це не йдеш. Тому що ти покликаний Богом захищати свою землю. Отже, що заявив Зеленський? Припинення вогню просто так, як явище, нікого не влаштовує. А нас, власне, закликають припинити цей вогонь. Ми пригадуємо, як 14 лютого 2015 року був у нас такий президент Порошенко, він також нас закликав припиняти стріляти. Реально наші воїни припинили стріляти. Натомість їх убили 1015.
Красивий був спосіб одностороннього припинення війни. Отже, що каже Зеленський? Припинення вогню просто так, як явище, нікого не влаштовує. Тому що ми жили з цим достатньо довго. У нас були мінські домовленості. Нагадаю, ті мінські домовленості писала така собі подруга Путіна, жінщина Меркель на одному коліні, а на другому коліні їх творив такий собі Петро Порошенко. Пригадуєте, як він нам про це розповідав? І як він на Мюнхенській безпековій конференції заявляв, що ми не хочемо перемогти Росію. Ми просто хочемо, щоб Росія від нас пішла. Ось такий собі капітулянт в усій своїй красі, фарисействі і лукавстві. Це тільки замороження конфлікту, зауважує Зеленський, для того, щоб Росія підготувалася і повернулася знову зі своїм єдиним бажанням загарбати Україну. Сила Московії, Кощієва голочка Московії – це Україна. Без України Московія остаточно втрачає свої претензії на слов'янське коріння. Білорусію як державу вони вже практично знищили. Хоч, звісно, ми бажаємо білорусам відродитися і дякуємо одному із батальйонів білоруських, які сьогодні воюють на боці Збройних сил України. Але їм добряче треба буде попрацювати, щоб усунути свого диктатора. Так от, втрачаючи Україну в першу чергу в ментальному контексті, Україну, яка зривається з їхньої гуманітарної голочки, я маю на увазі в першу чергу мови і церкви, а відтак культури, Московія остаточно повертається у це лоно Азії, з якого вона вийшла. Наголошу, ще свого часу один німецький класик казав, що Московія народилася в болоті монгольського рабства. Ось саме це в болото вона має і скотитися. Сподіваємося, що Китай їй у цьому дуже активно допоможе. Але інша річ, чи ми здобудемо перемогу меншою кількістю жертв і набагато швидше, ніж ми можемо йти до цієї перемоги. Що ще додав очільник держави нашої? Потрібно вирішувати глобально ці проблеми і фундаментально. Це означає глобально, що все те, що відбувається сьогодні в Україні, колосально впливає на глобальну безпеку у цілому світові. Що це означає фундаментально? Не може бути напівперемоги і напівпоразки. Не можна перемогти Московію, зберігши лицо Путіна. Найосновніше запитання, над яким б'ється сьогодні світова політика, якою ж буде Московія після української перемоги. Якщо для нас, українців, це очевидно, що ми маємо розтрощити Московію, то в цьому абсолютно не зацікавлений Китай. Китай, навпаки, хоче зберегти Московію під керівництвом Путіна, тому що Китай уже зробив Путіна ручним. А якщо бути аналітично глибоким, то ручним Путіна для Китаю зробили наші Збройні Сили України. І ми з вами героїчно воюючи за свою святу державу. Ось що означає битися за правду. Битися за свою правду означає надихати цілий світ битися за цю правду. Це означає фундаментальні зміни. Чи готовий наш президент Зеленський до фундаментальних змін на ментальному рівні? Я не маю відповіді на це запитання. Це ми незабаром побачимо, як буде діяти новообраний міністр освіти. Тому що це саме те міністерство, яке закладає основи менталітету нації. Поки що я не маю позитивної відповіді на це запитання. Поживемо, побачимо. Отже, підсумуємо, шановне панство, що вихід України з рабства, повторюю ще раз, спричинив тектонічні зрушення у світовій політиці, але, наголошу, зовсім не у головах усього населення України. Нещодавно мої побратими з Авдіївки розповідали мені, що є певна категорія людей в Авдіївці, яких годі звідтам вивезти. І, власне, через те, що вони кого-то ждуть. От, власне, через те, що етноструктура нашої з вами держави у 30-ті роки, 40-ті, 70-ті, 80-ті навіть була колосально змінена, і наша свята земля була заселена чужинцями, у нас досі на тих теренах, де йде кривава війна, ціною найкращих за найгірших, зостаються ждуни. Але і на них прийде цей кінець.
Отже, бажаю нам всім вистояти у цьому глобальному протистоянні між Китаєм і Сполученими Штатами Америки. Бажаю нам врешті отримати посла у Китаї, який зможе врешті-решт переконати китайців у тому, що підтримувати Росію – це насправді заганяти планету зла у пекло. Наше завдання колосальне – стати на вістрі протистояння між добром і злом і не відступитися з нашої пасіонарної позиції. Отже, спостерігаємо уважно за розвитком міжнародних подій, усвідомлюючи, що в центрі тих міжнародних подій ми і ще раз і тільки ми. Слава нації, смерть ворогам!